Хтось обкрадає квартири, хтось спеціалізується тільки на автомобілях класу люкс та ще й виключно останніх років випуску. Поліцейським на Дніпропетровщині довелось попітніти, аби виловити цих викрадачів авто. 10 дорогих машин встигли вкрасти двоє чоловіків завдяки коду грабера. Дуже цікавий пристрій, такий собі тест на увагу для власника машини. Отже, уявіть, ви припаркувались, перед майже нікого немає, виходите, закриваєте двері, натискаєте кнопку блокування на пульті сигналізації. Авто не зреагувало звичайним писком та блиманням світоприладів. Ви ще раз натискаєте на кнопку блокування, цього разу все проходить успішно, та це вам тільки здається. Наразі успішно пройшла лише зчітка вашого коду автосигналізації. Саме таким чудопристроєм благополучно користувались автокрадії з Кривого Рогу. В місті Кривому Рогі Дніпропетровської області, возле торгового центру Вікторі Плаза, в ході реалізації оперативної інформації, сотрудниками управління головного розыска була задержана група ліц, предусмотрено наказання від 7 до 12 лет лишення свободи. Розробка спецоперації з викриття автокрадіїв тривала з осені 2018-го. Під кінець лютого 2019-го вона дала свої результати. Впіймали двох чоловіків в той момент, коли вони намагалися вкрасти Land Cruiser. Непоганий вибір та невдалий. На цьому їхні маніпуляції закінчилися. Більше не будуть вимагати викупу власника за свою ж машину і не перепродаватимуть накрадене. Наразі чоловіки під вартою. Однак суд дав можливість нести за затриманих заставу, тож чи будуть досудовані за ґратами, поки невідомо.